Підняти бойовий дух ветеранів та вдихнути його в цивільних. Під таким гаслом відбулася майстерка із виготовлення шевронів на промприладі. Творчим процесом тут керував художник Єрема Стесик. Із фанери, покритої декоративною штукатуркою, учасники вирізали розпізнавальні знаки своїх підрозділів. Шеврон зараз виглядає як елемент прямо вишитої сорочки. Тобто зараз він набуває змісту, знак, цей знак сам будь-якого шеврона нашого українського війська, будь-який з цих знаків набуває дуже такого, майже сакрального змісту. І це, це найкраще зображення, яке зараз є. До заходу долучилися військові, що проходять лікування в нашому місті. Простір ветерани цивільні Петрос, у якому проходять майстерки, є безбар'єрним і доступним. Тому відвідувати події можуть захисники з різними травмами і на кріслах колісних. Є бійці, які вже не вперше долучаються до таких ремісничих терапій. Ми вже тут були, нам через те ми і не вперше, тому що нам тут подобається, тут класно, тут класний колектив. Сьогоднішній майстер-клас, це взагалі, я його чекав, тому що мені розказали, що це буде. І доволі таки класно. Це просто розгрузка і відпочиває мозок, і спілкуюся з новими цікавими людьми. Це допомагає, трішечки розвіюєшся, морально відпочиваєш. Та й взагалі. Для себе щось треба нове дізнаватися. Процес одужання військових може тривати місяцями, і таке розвантаження та вилазки з лікарні, кажуть самі бійці, є для них дуже цінними. Окрім того, заходи корисні і для цивільних. Багато цивільних не в фан-клубі Збройних сил. Типу, вони, і це не тільки через те, що вони мають внутрішній спротив, скоріше через те, що вони не мали де включитися десь, типу. Тобто їх треба кожен раз пробувати залучати. Військові включені, військові у війні, вони в боротьбі. Цивільні не всі в боротьбі. Щотижня ремісничі майстер-класи в стінах промприладу об'єднують за одним столом військових у відпустці, ветеранів на лікуванні і цивільних. Співініціаторка проєкту Наталка Найда каже, майстерки відкриті для всіх охочих. Такі заняття сприяють знайомствам і єднанню тих, хто в звичайному житті навряд чи би зустрілись. Це такі об'єднуючі зустрічі, які ми проводимо щовівторка тут на промприладі, ось де збираються люди, які в звичайному там житті не зібралися швидше за все. І просто щось роблять руками і спілкуються. І ми вважаємо, що це класна дуже історія про наведення оцих місточків між людьми і запобігання оцьому розділенню суспільства на якісь там категорії. Вхід на майстерки вільний за умови попередньої реєстрації. Заявку для участі можна заповнити на сторінці проєкту «Ветерани цивільні Петрос». Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.